Понад 300 малюнків та творів декоративно-прикладного мистецтва представили на підсумковій виставці 23-го конкурсу «Великодня веселка» у Ковелі. Експозиція традиційно приваблює різноманітністю жанрів та художніх технік. Подивитися на Великдень очима дітей всі дні можна у виставковій залі міського історичного музею. В душах наших дітей хочеться теж якось відзначити це свято. І в процесі творчої праці вони набираються того настрою передсвяткового, а потім вони з відкритим серцем зустрічають Христове Воскресіння. Свої роботи на конкурс представили 270 дітей з Ковеля та району. Меценатом творчих змагань юних художників багато років поспіль є міська влада. Наше місто може пишатися такими талановитими дітками, такими талановитими педагогами і такими хорошими батьками. Хочу побажати вам творчого натхнення, щоб ви могли реалізувати усі свої таланти. Майже 100 дітей – учасників конкурсу – отримали грамоти та відзнаки від організаторів, а володаркою гран-прі стала учениця Ковельської дитячої художньої школи Анна Чарук. Її малюнок відрізняється не лише майстерністю композиції, а й ретельним виконанням найдрібніших деталей сюжету. Я зобразила сім'ю, яка святкує Великдень, яка вже прикрасила свій кошик і вже вийшла зі церкви, і вони просто радіють святу. Виставка відкриває глядачам безмежний світ мрій та фантазій, на які дітей щороку надихає світле свято Христового Воскресіння.